Добре, так. Всім привіт. Мене звати Роман. І сьогодні я буду розкажу кілька слів про такий проект під назвою Швайер. Ми коротенько сьогодні розглянемо, що собою являє цей проект, ось його компоненти, і як його можна використати в середовищі Ruby. Далі як його використовувати. Ну і почнемо з самого проекту. Це великий проект, велика бібліотека, яка складається з багатьох компонентів, ось і ідеєю якої є представити можливість, скажімо так, універсально формувати універсальні документації по API ресурсах, по API сервісах, ось, і відображати їх у зручному для користування режимі, створювати інтерфейси для взаємодії у різних мовах, скажімо так, мовно-незалежні інтерфейси, ось, і їх можна буде використовувати для формування різної види роботи між API-сервісами. Він, скажімо так, основні компоненти даного проєкту є 4. Тобто це є core-компонента, яка собою являє набір бібліотек та документацій. Ось по тому, як використовувати набір стандартів, за якими буде формуватися документація. Ось. Для, скажімо, такого генерування туторіалів, що, як, де і в якому вигляді можна використовувати. Ось також компонентою, скажімо так, можна сказати, для відображення документації використовуються дві компоненти. Ось це є CodeGen і UI-компоненти. Ці дві компоненти можна використовувати як разом, так і окремо. По окремо вони собою являють, скажімо, CodeGen – це є компонента, яка може генерувати по файлу специфікації відповідно модулі серверні або клієнтські частини API. Ось, і вона вже готові рішення для на різних мовах, вона підтримує дуже велику низку мов програмування, ось, і генерує відповідно серверні або клієнтські стаби для подальшого використання API ресурсів. Для прикладу можу зараз. Для прикладу можна показати на невеличкий стаб у вигляді Rails 5 application. Ось. Він генерує вже готовий стандарт application, считуючи дані із стандарт з файлу специфікації. Ось. І формує вже готове рішення для використання. Його можна тільки запустити і випустити. Для прикладу можна відобразити ось файлик. Файлик схеми, яку він буде будувати на основі документації. Або ж відповідно клієнтську частину для побудови API клієнтів у середовищі Ruby. Це і буде виглядати за звичайною бібліотекою, гемом. Я переб'ю на секунду. Коли ти сказав, воно читає з файлу специфікації, то з якого саме файлу? З міграції? Ні, зараз секундочку. Скажімо, вся робота даних бібліотек побудована на генерації файлу специфікації. Зараз секундочку. Незручно, вибачайте за незручність, але сам файл специфікації виглядає стандартизовано, ось, і будується за певними правилами. Ось, в ньому буде міститися вичерпна інформація щодо REST сервісу, по ресурсах, по API-запитах, по параметрах, по опису параметрів, які респонси і з якими кодами будуть надсилатися у відповідності до відповідних запитів.
І на Оцей файл основі. специфікації тобі треба вручну писати, чи він має зупинитися чогось? Давайте я про це чуть пізніше продемонструю навіть, ну так, в базовому вигляді. Ось, бо це файл специфікації пишеться вручну, ось, але використанням зручних для розробки засобів. Ми про це розглянемо чуть пізніше. Бачу, файли не зберігаються. А пане інкогніто він друг. Ця бібліотека CodeGen дає можливість згенерувати для різних мов програмування. Вона підтримує дуже велику кількість мов програмування. І також є компонента Swagger UI, за допомогою якої можна відобразити інформацію щодо, наприклад, ось вона виглядає таким чином. І зчитуючи даний файл специфікації, вона відповідно будує юзер інтерфейс для відображення документації по файлу. Вона показує, які APN-поінти є, які параметри необхідні для надсилання, чи вони обов'язкові, різні формати даних, ресурси, та також навіть дає можливість попробувати на виконання щось свого роду постмен клієнта. Ось. Відповідно, із результатами ось, виконання. Ось. І також останньою компонентою є Swagger Editor. Ось ця компонента дає можливість такої рукописної роботи, вручну сформувати файл специфікацій, ось, і який в подальшому можна буде використати для відображення документації. Ось ця компонента є комплексною, вона включає в себе як і генератори, так і UI-компоненту для зручного перегляду безпосередньо в процесі формування документації. Ось. І перейдемо до самого Ruby Environment. В Ruby Environment є дуже велика кількість бібліотек, за допомогою яких можна скористатися даною, сформувати документацію, ось, згенерувати клієнти і використати їх для відображення. Ось. З ними розглянемо таку бібліотеку під назвою Swagger Core. Ось ця бібліотека, скажімо, такий сет правил, використовує сет правил Swagger Open API специфікації для відображення парсингу файлу специфікації і можливістю роботи з сформованою документацією в середовищі Ruby, використовуючи звичайні Ruby інтерфейси. Наступною це є Swagger Engine. Ця бібліотека є дуже простою, і її функціональність полягає в тому, що за допомогою неї вона представляє свою Rails Engine, ось, і за допомогою неї можна підключити Swagger UI компоненту у будь-який Rails Application.
безпосередньо для того, щоб відображати і представляти роботу по документації безпосередньо на своєму сервері. Ще цікавою бібліотекою є GrapeSwagger. Ця бібліотека використовує Grape API специфікації для переведення Grape API ендпоінтів, специфікації ендпоінтів у Swagger специфікації ендпоінти, і також включає в себе генератор даної специфікації, який можна буде переглянути або використати через виконання API endpoint'у. Ось, і він буде поверне весь згенерований файлик специфікації по всіх-всіх описаних API і ресурсах. Ось, дуже цікавою компонентою, такою комплексною компонентою бібліотекою є Swagger Blocks. Ця бібліотека представляє собою таку комплекс інтерфейсів, представляє комплекс інтерфейсів, з допомогою яких можна вручну описувати документацію. Фактично, даний приклад показує використання у Ruby on Rails. Ось це є написання документації в середовищі Ruby on Rails, контролерів та моделей, для подальшого формування API файлу специфікації. І також вона включає в себе генератор, який буде підключатися через відповідний ресурс, і він використовується для відображення вже задокументованих файлів, задокументованих створених специфікацій певних компонентів ресурсу. Ось. Ще доволі схожою до попередньої, але дещо відмінною, є бібліотека Swagger Docs. Ось вона представляє теж простий інтерфейс для формування документації, формування опису REST API endpoint'ів. Але представляє дещо інший інтерфейс. Ось, і також має включає в себе генератор, але даний генератор вже буде генерувати не файлик специфікації не у вигляді веб, скажімо так, не за допомогою веб-ресурсів, тобто не буде постачати його для перегляду через веб, а безпосередньо через серверні команду RigTask. Ось воно відповідно сформує підпапочку, в якій будуть міститися різні файли специфікації по ресурсах описаних і в подальшому, які можна буде використати для різних потреб. Ось. Ще цікавою бібліотекою є бібліотека APWAR. Ця бібліотека є таким розширенням SPEC модуля, ось, і представляє такий простий зручний інтерфейс для перевірки написання тестів по відповідності згенерованої документації до API ресурсів. Ось. Вона буде виконувати роботу щось дуже схоже до компоненти Swagger UI, але тільки у середовищі Ruby, ось у середовищі RSpec, безпосереднім зчитуванням задокументованих API endpoint'ів, API ресурсів і перевіркою надсиланням тестових запитів на сервер і перевіркою відповідності результатів відповіді із задокументованих і реальних. І останньою бібліотекою, про яку би я хотів вам сьогодні розказати, це є бібліотека Svelte. Цікавинкою цієї бібліотеки є те, що вона представляє дуже зручний інтерфейс для використання файлів специфікації уже API ресурсів і можливості сформувати віртуальні ресурси ось різних веб API сервісів і використовувати їх у різних проєктах, не тільки на одному сервері, а й між серверами. Ось вони містять кандидат. Це свого роду такі абстрактні моделі, які можна буде перевірити на відповідність даних між ресурсами, для прикладу.
І на підсумок можна сказати, що цей проєкт виглядає доволі складним, але починаючи використовувати його, можна побачити деякі закономірності і простоту у використанні. І що дуже, дуже хорошим і таким плюсом даної бібліотеки є, проєкту, це те, що вона формує стандартизований набір специфікацій, які можна використовувати між різними мовами програмуваннями у різних потребах. Не тільки як для формування документації, але і можна писати такі проксі веб-сервіси або використовувати різні веб-сервіси у інших веб-сервісах, незважаючи на якій мові написаний даний веб-сервіс. Ось. На цьому в мене все. Дуже дякую. У мене є питання, можна? Давайте. Так, оцей спекфайл, за який ти говорив, можна його генерувати типу якось автоматично? Ну, щось, скажімо, як reverse engineering, та в тебе вже є написана епіха, ти хочеш по ній документацію, щоб цей свагер по можливості щось витягнув сам і згенерував доку. Зазвичай свагер він читає тільки те, що йому можна писати. Тобто він має на різних мовах програмування, він має різні бібліотеки для того, щоб сформувати і правильно подати відповідну документацію. Тобто він не має очей і він не може розпізнавати, але він може читати вже сформовану за певними правилами якісь логічні описи документації і відповідно формувати вже свій файлик специфікацій, стандартизований такий. Угу, понял. А він безплатний, Swagger? Так, він безплатний. Ясно. Ось ще є болі. А довго займає опис на якомусь проєкті оцей специфікації? Ну, скажімо, якщо щось не стандартизоване, то їй придеться, мабуть, декілька писати так спеку. Ні, суть даного є бібліотеки є в тому, що вона дає можливість писати документацію, не використовуючи якихось там сторонніх вордівських шаблонів, якихось там незрозумілих, коли людина перший раз бачить якісь там шаблони для написання документації. Тут для кожної мови програмування практично є свій спрощений універсальний інтерфейс, який дає можливість написати документацію безпосередньо у середовищі розробки. Тобто це спрощує написання документації для програміста, ось, але дає широке застосування вже, скажімо, як результат кінечного генерації ось цього файлику, дає можливість широко застосовувати його у, скажімо так, зовнішньому світі.